Мікрорайон Боректела буквально весь в провалених, величезних та малих ямах. Осінню в період дощів починається найгірше – пройти або проїхати неможливо. Машини застрягають в багнюці, а взуття буквально виливається болото, кажуть місцеві. Жителі району неодноразово звертались до влади, проте їх досі годують обіцянками. Ігор Маруховський звертається до влади вже не вперше, проте вкотре отримує однотипного листа, де обіцяють завершити ремонтні роботи до кінця року. Проте, каже пан Ігор, роботи не ведуться, а між датами в листах від влади, де обіцяють, вже пройшло півроку. Пишуть, що буде завершена реконструкція вулиці Сагайдачного, яка включає в себе будівництво каналізаційно-насосної станції для мікрорайону Боректелеп. Наразі реконструкція вулиці Сагайдачного і до кінця поточного року роботи мають завершитися. Но ми бачимо, що роботи ніякі тут не ведуться, і вірити в те, що завершаться вони, достатньо проблематично. Ця проблема є дуже болючою для місцевих жителів. Заїхати додому на автомобілі – суцільне випробування. Місцеві ледь не плачуть від відчаю. Таксі та навіть швидка відмовляються їхати по тим вулицям. Зате мотоциклісти знайшли ідеальне місце для мотокросу. А обіцянки залишаються просто шматком паперу та просто словами. Дуже нам важко заїжджати у двір. І це діти малі. Ми не можемо дітей випустити на двір. Це вже так другий рік у нас роблять. Третій рік роблять, і ніяк не можуть доробити. О, я тут жию. У мене вже забор тріснув. І говориться ніяк. Не роблять абсолютно ніч. Із машини навіть уїхати не можу. І прошу, бо щебінь засипали, і ніхто ніч не засипає. І в мене забор тріснув, і стовп паде мені на участок. Він упаде, вулиці залишить без світла повністю. От ситуація за 3 роки. Шикарно. Викликати швидку або таксі ніхто не хоче їхати, тому що ми маємо такий краєвид. Техніки, так як я знаю, наразі немає. Ні щебню немає, нічого. У нас з чоловіка машина 2 рази провалювалася. Ми за свої кошти витягали, заказували машини, щоб його витягнули бусик з болота. Доки дійдеш до роботи, школи чи садочка, погрузнеш в бруді. Суцільне болото. Пристосуватись тут неможливо. А за роки жителі починають зневірюватись у владі. У мене син приходить у школу, на 2-му році в нього із бутінків болото тупо сиплеться. Дитині соромно йти. Діточки водять в садочок, те ж саме. Діти в болотах, ми всі в болотах. Це не може так бути. Де наш мер? Ні малу дитину ніч не можу завести. Цілий двір у болотові. І треба матеріал завести, я не можу ніч завести. Також до кінця поточного року обіцяють жителям мікрорайону нову каналізаційну мережу. До підрядної організації ТОВ «СВ-технологія», яка виконує роботи, звернулось управління міського господарства з вимогою пришвидшити усі роботи і завершити будівництво каналізаційно-насосної станції до кінця року. Проте, кажуть місцеві, ніякого пришвидшення не відбувається і вкотре звертаються з проханням до влади. Не знав, що можна було построїти за такий час. А роботи ніякі не ведуться, і непонятно, чи є виділені гроші, чи ні. Хотів би звернутися до нашого поважного мера Андрія Вікторовича з проханням втрутитися самому лічно в цей процес, бо він, наскільки я пам'ятаю, обіцяв в своїх предвиборних програмах зробити вулиці дороги Боректелепа.